Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На наших очах зараз просто гине Україна. Гине. Гине, і багато людей просто бачать, що ми не можемо нічого зробити. Українці лють кров, українці віддають останні гроші на ЗСУ, українці бідують, українці рахують кожну копійку в магазині, в аптеці, економлять, все роблять, підкреслюю, українці, прості українці. А Україна котиться вниз, як поїзд, який набрав швидкість, який вже не спинити. І багато думають, чому? Корупція. Рідні мої, корупція. Корупція на державному рівні. Ніхто не дивиться, що працюючи державними чиновниками і депутатами, люди заробляють шалені статки. В Америці самі круті бізнесмени не заробляють так, як наші депутати, чиновники, які є слуги народу, які ж працюють на народ. Вам привести приклад, будь ласка. Петро Олексійович Порошенко за майже 25 років перебування на державних посадах, на державній службі, підкреслюю, на державній службі, він заробив майже мільярд доларів США. Підкреслюю, Петро Порошенко 25 років був державним службовцем і заробив майже мільярд доларів США. Все? Секрет державної служби. Державний службовець, народний депутат. Це не посада, це щастя. На все життя. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.